Завод «Модуль М» на слуху у соцмережах та на перших шпальтах ЗМІ. Ужгородці обговорюють нібито плани міської ради про дерибан земель на території об'єкту. Питання стосовно долі наділів винесли на сесію, проте рішення так і не прийняли, бо його зняли з порядку денного. Історія так наступна. Це завод «Модуль». Так, на території цього заводу створили окремі юридичні особи, 6 окремих структур. Взяли в оренду майно. Раніше був акт постійного землекористування, вони від нього відмовилися і звернулися до міської ради, щоб оформити договір оренди цієї земельної ділянки. Вони зараз у них в оренді. Так, як ця земля була і там було виробництво, це було під промисловість. І вони звернулися за зміною цільового призначення, перебуваючи в оренді ці земельні ділянки. Ну і тут виникли ті всі нюанси, тому ми ці проекти зняли для того, щоб дати, ще раз кажу, правову оцінку діям. Електронну петицію містян про облаштування на площі Поштовій підземної парковки, яка була на порядку денному, не підтримали депутати. Багато різних спекуляцій на цю тему. Це просто наміри. Є така можливість державно-приватного партнерства з... Але це не йде мова, я хочу це офіційно заявити, про жодну копійку з міського бюджету на цей проект не йде. Ні на підготовчі роботи, самі на проектні роботи, ні на реалізацію, якщо хтось буде бажаючий таке зробити. Це ми без обговорення громадськості, це не будемо ніяких рішень приймати, тому що це історична частина міста, це центр міста. Удвічі збільшили матеріальну допомогу родинам загиблих захисників. Подбали і про фінансову підтримку потребуючих. Також депутати підтримали низку програм життєдіяльності міста, кілька з них у медичній сфері. В зв'язку із необхідністю дофінансування медичних закладів і зростаючих їхніх потреб. В даному випадку мова йде, зокрема, про розхідні матеріали, які потребують наші заклади. Раніше прийняла програму підтримки онкологічних хворих, онкології. Але із часом з'ясувалося, що деякі препарати, які конче необхідні нашим онкохворим, вони не увійшли до програми. Вони є вартісні і за кошти наших пацієнтів немає змоги їм купити ці медикаменти. Тому ми ввели в перелік доповнення. На половину місячного окладу дофінансувати працівників дошкілля. Таке звернення озвучила очільниця профільного департаменту. Наразі середня зарплата вихователя – 8 тисяч гривень. Дав доручення, щоб бюджетна комісія разом з фінансовим управлінням міської ради розглянула це питання, наші можливості в законний спосіб знайти можливість підняти заробітну плату саме для вихователів, тому що це дійсно важка, відповідальна робота. З 1 квітня офіційно закінчується опалювальний сезон у громаді. Проте, з огляду на погоду, рішення чи не передчасне. Згідно чинного законодавства, якщо середня добова температура протягом 3 днів є вищою, ніж 8 градусів, ми припиняємо. Якщо немає 8 градусів протягом 3 днів середньодобової температури, ми не припиняємо. В першу чергу ми там і прописали в рішенні, що для освітніх закладів, для медичних закладів, для пологового будинку, для дитячої лікарні обов'язково ми збережемо, поки дійсно не буде вже динаміка постійної температури, щоб, звичайно, було комфортно. І про приємне відзначили обдаровану молодь. Грамоти вручили переможцям змагань з бразильського джиу-джитсу, що відбулися у Львові, та їх тренерам. Ужгородські спортсмени привезли нагороди за 49 призових місць. А ще нагородили юну поціновувачку поезії Кіру Касинець та її наставницю. Прямо у сесійній залі лунали вірші Ліни Костенко. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони? Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Загалом депутати плідно та оперативно попрацювали, розглянули майже півсотні питань порядку денного.